Миколаєві відзначили католицьке Різдво. В костьолі Святого Йосипа відбувся концерт органної музики. Добрий ранок, в ефірі новини, в студії працює Олександр Гордієнко. Дві сотні вірян прийшли до костьолу Святого Йосипа на різдвяну службу. 25 грудня на державному рівні оголошено вихідним днем. Наталя Власова відвідує храм щонеділі. Зазвичай ходить з родиною. Сьогодні прийшла одна. Розповіла, що символізує для неї свято та про традиції, яким слідує родина. Сім'я, таїнство, надія на краще, на мир, на спокій, на здоров'я моєї родини. Завжди на свята ми приходимо до церкви. Ну так вийшло, що в цей я зараз тільки сама прийшла. А вдома ми зберемося всією родиною і будемо славити Христа. Біля входу розмістили вертеп. Отець Олександр з парафіянами має освятити колиску, в якій стилізована немовля – символ народження Христа. Прийшли на службу військовослужбовці 299-ї бригади тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова. Це 18 бійців різних конфесій. З військовослужбовцями прибули строкової служби, просто щоб вони відчули святкову атмосферу, познайомитись з Різдвом, з богослужінням, передати ту атмосферу, як віруючі святкують, тому що багато військовослужбовців взагалі мало знайомі з звичаями християнськими. Річний Ігор Мудрий прийшов до костьолу з дружиною. Відвідав його з 1992 року. Для чоловіка Різдво – найголовніше свято. Це приход Спасителя нашого Ісуса Христа в моє серце, в мій дім, в мою родину, в мою сім'ю, в мою батьківщину, в моє місто. Це дуже світле, велике свято, яке я просто більше свято не мав в нашому житті. Ще є свято Воскресіння Господнє. На державному рівні католицьке Різдво відзначають з 2017 року. Різдвяна літургія у костюлі тривала 2 години. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. У миколаївському костюлі Святого Йосипа відбувся різдвяний концерт органної музики. Миколаївець Андрій Шульга відвідав концерт разом із своєю родиною, дружиною Тетяною та сином Тимофієм. Чоловік говорить, прийшли з сім'єю на концерт, аби син почув гру на органі. Услышати вживу орган. Почути наживо орган. Твори тут прозвучали Баха, кілька творів українських композиторів. Отримали масу задоволення. Тетяна Шульга говорить, відвідували костел Святого Йосипа раніше, але майже не чули органної музики. Орган, мені здається, він ось своїми вібраціями, фактично лікує головний біль. Я прийшла сюди з головним болем, уже його немає і сприймаєш зовсім по-іншому. Ось так прям мурашки йдуть. Це дуже цікаво, незрозуміло, якась така, я не знаю, загадкова сила в цьому є. Концерт присвячений католицькому Різдву. Відвідувачі послухали композиції «Різдвяна токата» Отмара Махи, «Різдво Господнє» Олів'є Месіана, композиції Йоганна Себастьяна Баха та інші різдвяні твори. Олександр Гриць, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Поки це все, я передаю слово студії «Нового дня». Більше новин о 8:00. Побачимось.